Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Удар по Снігурівці, експорт аграрної продукції на Миколаївщині та відмова сімейних ферм від аналізу для збуту молока заводам. Я Богдана Будулуца. Подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині 27 травня російські військові завдали ракетних ударів по місту Снігурівка. Внаслідок влучання 3 людини загинули, 6 отримали поранення різного ступеня важкості. Коли пролунав вибух, Василь приїхав мити автівку. Чоловік отримав контузію та поранення руки. Прилетіла ракета? Він сам позвонив жінці і сказав. Її ремонтували і мили. А що тут, крім автомийки, ще розташовано було? Кафе. Це цілком цивільний об'єкт. Так, дійсно, там є і кафе, кав'ярня. Чому? Розуміння немає. Стан потерпілих різний. Один чоловік втратив око, осколкові поранення і шиї, і різного ступені. Пожежу, яка виникла на місці влучання, ліквідували рятувальники. Станом на кінець травня у портах Одеської області за тонну пшениці аграріям пропонують 200-225 доларів. Про це кореспондентам Суспільного розповіла керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова. За її словами, нинішні ціни удвічі нижчі порівняно з 2021 роком, але вдвічі вищі, ніж у 2022-му. Директорка насіннєвого господарства Надія Іванова каже, нині є більше можливостей для експорту аграрної продукції порівняно з 2023-м і тим більше 2022 роком. Тому що практично на повну потужність працюють порти Одещини. Для Миколаївщини було б зручніше в Миколаєві, було б ще дешевше по логістиці. Але порівняно з 500 кілометрів майже Рені, або там Ізмаїл 400 з копійками, їхати до Одеси набагато ближче, це, ну, там, дивлячись, яка точка від Південного там, до Поодеси, це 140-150 кілометрів до пункту вигрузки. Тобто значно здешевлена логістика сьогодні. Ну, на кінцевий результат по ціні це має значення. До повномасштабної війни, говорить Надія Іванова, ціна пшениці доходила до понад 400 доларів за тонну. У 2022 році 100-110 доларів за тонну плюс 50-70 коштувало доставити зерно до портів Дунаю. Нині, каже директорка господарства, в одеських портах пропонують за тонну пшениці 200-225 доларів. Але ж його треба було дозберігати до сьогоднішнього моменту. І ті господарства, які збереглися, які мають зерносховища, і які мали можливість дійсно за що жити і зберігати це зерно до квітня, травня місяця цього року, це плюс, адже ми розуміємо, що далеко не всі господарства мають можливості зберігання. І навіть ті, хто в 21-му році такі можливості мав, на сьогодні таких можливостей немає. За 2 тижні, каже Надія Іванова, почнуться жнива ранніх зернових, і ціна на збіжжя почне падати. Економіст Олексій Мірошніченко розповів, що 2023 року в Україні зібрано близько 60 мільйонів тонн зернових. Це на 10% більше, ніж у 2022-му, але на 30% менше, ніж 2021 року. У 2023 році з нашої країни експортовано понад 29 мільйонів тонн збіжжя та борошна, попри протести на польському кордоні. Польським зерном, як ми говоримо, там проблема була значно перевищена. Вона мала скоріше такий політичний і політично-спекулятивний характер, бо в Польщу наше зерно не споживається, воно йшло транзитом. І коли нас звинувачили в тому, що там є якісь сірі або чорні схеми, якщо воно заходить через якісь там фірми і в якісь там потім залишається, ну, як правило, там доказів не доводилось, більше контролюєте, тобто ми експортуємо, всі воно за документами входить як транзит.
Олексій Мірошніченко говорить, для розвитку аграрного виробництва, тим більше в умовах обмеження експорту зернових культур, приділяти більше уваги потрібно переробці. І не лише з метою продавати продукцію з доданою вартістю за кордон. Наш споживач є нічим не гіршим, ніж європейського. І все-таки кількість населення у нас є дуже потужна. І ми можемо дуже успішно конкурувати. Коли ми говоримо, що ми великий ринок для європейського виробника, ми не маємо забувати про те, що населення України є великим ринком і для вітчизняного виробника. Тому, тобто, тут не потрібно, бо не має бути орієнтації тільки на експорт продукції. У департаменті агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації кореспондентам Суспільного повідомили, що у 2021 році з Миколаївщини було відправлено на експорт аграрної продукції на суму 2 мільярди 300 мільйонів доларів, у 2022-му – 1 мільярд 400 мільйонів, і у 2023-му – на суму 900 мільйонів доларів. У Баштанському районі власники сімейних ферм відмовляються від молочного модуля – аналізу, який потрібен для збуту продукції завода. З початку повномасштабної війни власники ферм припинили співпрацю з заводами і займаються виробництвом в особистих цілях. Втім, ветслужби продовжують збір аналізів. Ми зрозуміли, що пройшовши окупацію, що ми практично нікому не потрібні в нашій державі, і ми були на самовиживанні. Нами ніхто не цікавився, нікому не було цікаво, що то наші корови їдять, і взагалі чи ми живі тут. Навіть ми, люди, не то, що вже наші корови. Любов разом з чоловіком відкрили власну сімейну ферму у 2016 році. До повномасштабного вторгнення встигли побудувати та облаштувати приміщення і заключити договір з українським молочним заводом. У 2022 році їх село окупували російські війська. Любов говорить, після деокупації більше не заключали договір з заводами. Втім, здавати аналізи їх все ще просять. Те, що ми маємо платити аналізи, які на сьогоднішній день нам взагалі не потрібно. Йдеться саме про аналіз модуль. Раніше, до війни, так, нам цей аналіз потрібен був, тому що ми офіційно працювали з Лакталісом. Для того, щоб отримати форму 2, він нам був необхідний. На сьогоднішній день, коли наше господарство, наше молоко використовує для власних потреб, практично цей модуль нам не потрібен. Тетяна Білоус, власниця сімейної ферми у селі Старогорожине, розповідає, раніше здавала аналізи у лабораторію у Дніпрі і мала всі дозволи на продаж молока за вода. Зараз без результатів аналізу у Миколаєві такого дозволу немає. Ми здаємо на місяць, два рази в нас беруться аналізи, які відвозяться, проби молока у Миколаївську лабораторію. Крім цих аналізів, беручи ще двічі на місяць також аналізи на мастіт. Звичайно, це всі послуги платні. Не маю права його продавати, якщо не буду до них прив'язана. Молоко, яке ми виробляємо, ми не маємо права продавати без цього модулю. Начальник Баштанського районного управління Держпродспоживслужби Сергій Сакара говорить, молочний модуль призначений для всіх юридично зареєстрованих фермерів. Молочний модуль – це як програма, яка створена для, я вже казав, для зв'язку між оператором ринку, між уповноваженою особою, яка здійснює відбір зразків молока сирого із місця виробництва молока або збирання молока. Також державний інспектор, який контролює входи, має доступ до цього молочного модуля, і державна лабораторія. Юрист Андрій Саченко розповів, хто повинен проходити процедуру молочного модуля. На сьогоднішній день розповсюджується на всю територію України і стосується всіх операторів молочного ринку. Тобто будь-яка юридична або фізична особа, яка має у своїй власності поголів'я, так би мовити, хоча б одне поголів'я, то вже може вважатися оператором молочного ринку. У випадку, якщо утримувачі корів більше не співпрацюють з заводами, необхідно розірвати договір із службами, говорить Саченко. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».